Грані педагогічної майстерності – марафон. Таку цікаву неординарну гру провели педагоги нашого краю. Освітяни збиралися на плановий семінар. Цього разу у Коломийській спеціалізованій школі номер 1 імені Василя Стефаника. Тут ділилися досвідом вчителі з усієї Івано-Франківщини. Семінар завідуючих методичними кабінетами та директорів інформаційно-методичних центрів – захід традиційний. Проте завжди педагоги шукають нові елементи та родзинки. Цього разу учасники семінару ділилися досвідом напрацювань, зокрема у Коломийському інформаційно-методичному центрі та роботою методистів. Також провели цікаву педагогічну гру. Це є нетрадиційна форма методичної роботи, групова форма методичної роботи, де грають учителі, команди вчителів у кількості 6 осіб, які мають показати правильність відповіді, показати свої знання, представити гідно себе як команду. Вчителі наші представили найкращі знання. На семінар приїхали представники обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та керівники методичних центрів зі всієї Івано-Франківщини. Відвідали навчальні заклади Коломиї та переглянули цікаві заходи інноваційного характеру. Враження надзвичайно хороше. Ми знаємо коломийську освіту, безумовно, це одна з найкращих ланок в освіті області, безумовно. Ми сьогодні були вже в управлінні освіти, ми сьогодні дивилися роботу інформаційно-методичного центру, бачили презентації. Ми сьогодні були у природничому ліцеї, бачили, як за 5 років цей заклад розвинувся, як цікаво працюють педагоги, бачили брейринг педагогів такий інноваційного характеру, тобто дуже цікаво для нас. Особливо сподобалася учасникам семінару педагогічна гра. У ній взяли участь 10 команд. Це коломийські заклади освіти. Перемогу здобули освітяни спеціалізованої школи номер 1 імені Василя Стефаника. Їх нагородили кубком та грамотою за цілеспрямованість у досягненні перемоги. Друге місце посіла 5-та школа. Їй вручили грамоту за композиційну стрункість відповідей. До слова, усі педагоги отримали відзнаки. Зокрема, за толерантність у грі, за ясність і точність викладу думок, за достовірність відповідей.